Ми прекрасно розуміємо, що в районі Бахмута вкрай напружена ситуація, м'яко кажучи, і так каже командувач сухопутних сил Збройних сил України генерал Олександр Сирський. Як ви оцінюєте ситуацію, те, що ви спостерігаєте прямо зараз? Ситуація на Бахмутському напрямку, вона була складна, вона є складна і залишається зараз, на жаль, складною. Кацапи не припиняють спроби взяти місто вруч з небаченою раніше силою і валять до цього, чого можна. Це різні типи РСЗО, масово накриють артою і нищить місто до фундаменту. Те, що наш підрозділ, ми як артилеристи батальйону «Свобода», ми зараз на бойовому злагодженні. Хлопці, які зараз з бригади 4-ї бригади швидкого реагування, міцно стоять на позиціях, і інші хлопці місто стоять на позиціях. Мова про те, щоб здавати місто, не йде. Твердо тримаються, твердо б'ються, твердо дають відсіч, і кацапи лягають там пачками. Пане Романе, зокрема, речник сухопутних військ Збройних сил України Сергій Череватий сказав про те, що рішення про якийсь відхід поки немає, і врешті таке рішення, якщо воно буде, то прийматиметься лише Генеральним штабом. І схоже, що Бахмут таки буде оборонятися, і один з військовослужбовців наших писав про те, що є додаткові такі сили, є додаткове озброєння для того, аби проводити оборону надалі і подекуди контратакувати та відбивати ворога. Скажіть, будь ласка, як ви розцінюєте такі перспективи, що ворога таки вдасться відсунути від української фортеці? Бахмут однозначно обороняється, Бахмут однозначно буде оборонятися. Це наша фортеця, це наше українське місто. Там є, там були і там будуть наші люди і українці, ніякої кацапні там бути немає, не повинно, і сподіваюся, вони туди не зайдуть і не буде. Мова про здачу міста не йде, місто обороняється. З приводу озброєння, озброєння є, озброєння надходить, але потрібно більше, потрібно новітніше, і я дуже сподіваюся, що ті домовленості, які є з країнами-партнерками, які ще допомагають Україні, це все озброєння як можна швидше дойде до нас, це озброєння як можна швидше зможемо використовувати і як можна швидше вибивати цю всю погоду. Тому що той контингент, який там знаходиться, ці там чмобіки, недобитки, ці там недобитки вагнеров, зеки, ну, це все мерзота, вона лізе до нас і намагається розповідати, кому як жити, і веде проти нас війну, безжальну війну на нищення українців. Ми повинні всіх вибити, ми повинні їх знищити і продовжити жити щасливо. Пане Романе, ми вам за це дякуємо дуже. Станом на початок березня ми знаємо, що силами РФ вдалося, на жаль, перерізати 2 з 3 основних трас, що сполучали Бахмут із сусідніми містами. Яка обстановка зараз, можливо, якщо ви знаєте, якщо ви чули від ваших побратимів поблизу траси Бахмут та Костянтинівка, наскільки ворогу вдалося близько підійти до цієї траси? Лід динамічно, і те, що виглядає на ранах в одному, на вечір може виглядати по-іншому, інакше. На жаль, як вони можуть якісь спроби прориву зробити, на щастя, і наші хлопці можуть їх відбити і відсунути. Траса на Костянтинівку наразі не перерізана, вона і... І я дуже сподіваюся, я переконаний, що і ми, як з батальйоном «Свобода», коли там знаходимося, і зараз хлопці, які там знаходяться, і 4-ї бригади оперативного призначення, і інші підрозділи, вони твердо стоять на позиціях і не дадуть ворогу просуватися. Я наголошую на тому, що ворог при будь-якій своїй спробі якогось наступу, вони кладуть там сотні своїх цих бойових шакалів. Великих успіхів вони не мають, але намагаються припіднести будь-які свої якісь невеличкі просування як велику подію. Це не так. Українська армія міцна, ми стоїмо і ми будемо бити їх до перемоги. Пане Романе, ну і про наступ ворога. Генштаб сьогодні вранці, станом на 6 ранку, повідомив про те, що
Сили оборони відбили понад 170 атак противника на 5 напрямках. Це помітно більше, аніж було навіть за останні декілька днів. Наскільки інтенсивними зараз є атаки ворога, спроби штурму наших позицій? Який вигляд мають ось ці бої? Чи часто доходить до безпосередньо близьких контактів з стрілецькою зброєю? Я ще раз повторюся, лінія зіткнення дуже динамічна. І контакти однозначно є. І ворог не збирається нічим. Вони розміновують будь-які підходи там, до наших позицій, розміновують тяжовою силою. Вони посилають своїх цих чмобіків на вірну смерть. Ні для кого не секрет, що є мінні загородження. І відповідно ці мінні загородження, їм людське життя не варто нічого. Я б теж мені складно сказати, що це там людське життя про цих чмобіків чи про цих там вагнеров, чи зараз там до них підсилені кадирівцями. І я так розумію, що вже є величезні випадки того, що кацапи починають тікати, тому що кадирівці приїхали якраз таки виставляти там заград загони, щоб розстрілювати тих, хто тікає з і не хоче помирати на Бахмутському напрямку і в принципі на війні в Україні, то їх добивають свої ж кадирівці. Лінія дуже динамічна. Дуже динамічна, постійні атаки. Вони валять, ми їх б'ємо, а вони продовжують валяти. Жуківська стара тактика, радянська, подавлення живої сили. Б'ємо і будемо. Пане Романе, якщо ми говоримо за підтримку авіації з боку ворога, нещодавно був авіадар по центру міста Бахмут. Наскільки вони не бояться залітати на підконтрольну територію України? І наскільки активізувалася ось авіація? І чи можуть вони підтримувати сухопутні наступи за допомогою літаків? Авіація – це дуже страшна штука. Авіаудар – це теж дуже страшна штука. В них авіація, на жаль, є. Вона там не вся найновіша, але вона в них є. Залітати безпосередньо на зараз підконтрольну Україні територію вони не можуть, тому що він далеко не залетить його там однозначно. Але вони можуть долітати до межі зіткнення і звідти наносити удари, які руйнують місто, які, на жаль, наносять нам величезні втрати, які, на жаль, забирають і наших захисників. Так нищать будь-яким способом нашу землю, наші міста. І це як один з способів того, що вони це роблять. Не цурається нічого. Вони накривають квадратами і нищать кварталами, або саме місто Бахмут. І повністю знищують невеличкі населені пункти, ті, що поряд з Бахмутом. Це дійсно страшно. Але ми маємо дати їм відсіч, і ми маємо в цих реаліях якось жити, битися і відбуватися.